Біля танкеру «Делфі» сьогодні від самого ранку працює техніка. Візуально затонуле судно вже змінило свою позицію відносно дна. Що відбувається та як саме роботи сьогодні виконують, знає Ксенія Септінська. Вона зараз перебуває на пляжі «Дельфін». Отже, Ксюша, розкажи, що тобі відомо. Привіт, Сашо, трохи розчарую тебе сьогодні. Його ще не піднімуть, але його почали вже трохи припіднімати. Для цього сюди підпливли два буксири, які зараз тримають танкер «Делфі» приблизно на 30 градусах над водою. Якщо раніше він просто лежав на морському дні, то зараз вже його трохи підняли. За цей час вичистили пісок з його відсіків заповнених. Надалі його мають наповнити водою, щоб він рівно стояв на узбережжі. Щоб він не лежав, от як раніше, а просто припіднявся і на 90 градусів від моря стояв вже рівно. Тоді до нього має підпливти баржа, яка, власне, на неї покладуть цей танкер, і вже тоді його почнуть транспортувати далі. Скільки саме це займе часу, чітко ще невідомо. Роботи продовжуються. Я попрошу показати пляж. Його очепили, нікого не пускають. І, до речі, глядачів, які спостерігають за операцією підйому танкеру «Делфі», теж вже сьогодні небагато. Якщо порівняти з першим днем, то взагалі людей дуже мало. Ми продовжуємо, власне, спостерігати за тим, як відбуваються роботи на пляжі «Делфін». Будемо вас далі інформувати. Студія, передаю вам слово. Ксюша, дякую тобі. Це була Ксенія Ситінська, кореспондентка 7-го телеканалу. Вона зараз на пляжі «Делфін». Там знову намагаються підняти «Делфі».